Львівський IT-кластер передав ПВК «Захід» чергову допомогу. Загалом це мережеве обладнання, комп'ютерна техніка та рації. Всього понад 350 одиниць на суму понад 3 мільйони гривень. Все це передали в межах проекту Sky, що має забезпечити технічну модернізацію командного та аналітичного центрів повітряного командування «Захід». Погана новина для тих, хто боїться повісток. На Львівщині прикрили дуже популярний канал у мережі Viber. Завдяки інформаторам у групі і швидкістю блискавки здавали локації, в яких працювали військові. А таким чином чоловіки знали, куди саме краще носа не показувати. Це добряче заважало мобілізації, а отже і напряму порушувало закон. Знайти організаторів каналу співробітникам СБУ було неважко, а під час обшуків правоохоронці знайшли багато цікавих доказів злочину. А це означає, що фігурантам загрожує чималий термін ув'язнення. Служба безпеки України нагадує, що за вказану протиправну діяльність загрожує відповідальність згідно Кримінального кодексу України, а саме статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Санкція статті передбачає позбавлення волі до 15 років ув'язнення. У Львові судитимуть адвоката, якого обвинувачують у зловживанні впливом. Відомо, що він пропонував більше 4000 доларів за вплив на прийняття рішення щодо зміни своєму підзахисному запобіжного заходу на більш м'який. Наразі завершили розслідування та передали справу до суду. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Непосидючі, конфліктні, замкнені або навіть депресивні. Як часто ми чуємо нарікання на дітей та підлітків, а іноді намагаємося перекласти відповідальність на кого завгодно, окрім себе. Неймовірно важливі та несподівані откровення і поради, як допомогти дітям у час війни, дали психологи, освітяни та батьки на форумі «Творимо разом світ безпечний для дітей». Все, що стосується дітей, наша команда, звісно, старається робити якнайкраще. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішній форум принесе кожному щось нове, і кожен звідси поїде іншим. Він отримає для себе знання, тому що, повірте, ми спікерів на сьогоднішній день шукали по цілому світі. Правило номер один для усіх, хто має справу з дітьми, це перш за все добряче попрацювати над собою. Інакше ми лише покалічимо психіку тих, хто тільки вчиться жити. Для того, щоб могти допомогти дитині, ми повинні, по-перше, як ви думаєте, що зробити? Допомогти собі. По-друге, що зробити? Допомогти собі. Дякую. По-третє, що зробити? Знов допомогти собі. І знов допомогти собі. Аж тоді ми зможемо піти до дитини і допомогти їй. Основою основ є витривалість, стресостійкість та гнучкість. Кожен негативний випадок має стати не проблемою, а досвідом. Ця практика дуже важлива під час війни. І саме таким чином ми маємо виводити дітей з посттравматичного стану. Це ми повинні пояснювати дітям, що будь-яка їхня реакція на війну – це також нормальна реакція. Чи вони будуть плакати, чи вони будуть мати панічні атаки – це все нормально. Що з тим робити, маємо знати ми, дорослі. Ми повинні вміти допомогти собі і допомогти дітям. Лариса – матір трьох дітей, і один з них має синдром Дауна. Попри діагноз, Валентин досяг великих результатів у своїй соціалізації та реалізації. Жінка переконана, що це стало можливим завдяки спільній роботі батьків, педагогів та психологів. Творимо разом світ безпечний для дітей. Це буде лише завдяки співпраці педагогам, батькам і дітям. Нічого ви не зробите самі діти з педагогами, так? Або батьки з дітьми, без педагогів. Тут настільки, оцей трикутник настільки пов'язаний, 80% дитини успіху залежить від того, наскільки ти зайнялася особисто своєю дитиною. Робота з дітьми, тим більше тими, які мають особливі потреби, це серйозне навантаження. І аби не вигоріти та не деформуватися, кожен з нас повинен підтримувати один одного та не боятися звертатися до психологів по допомогу. Адже нашкодити дуже легко, а виправити іноді неможливо. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. Книговидавничий центр у Львові отримав новий брайлівський принтер для друку книг, що допоможе збільшити кількість книг для людей з порушенням зору. Також передали обладнання для зшивання книг та жорсткі диски для зберігання інформації. Зазначається, що завдяки цьому більше 10 тисяч дітей з порушенням зору з усієї України отримують доступ до якісних освітніх послуг. Ініціативу реалізували у партнерстві з програмою розвитку ООН в Україні.
Маленький Олексійко народився із розщіленою губи та піднебіння. Зараз йому вже 4 роки і з вигляду навіть не помітно, що була така патологія. А все завдяки хірургам, які змогли виправити цей дефект. Для цього дитині виконали 2 операції. Губку нам прорвали ще в 3 місяці, а потім ми зі свайном всі операції відмінили і вимушені були виїхати. Ми приїхали до Львову з чоловіком. Потім вже шукали лікарів, щоб зробити малому операцію. Так і знайшли Ахмадіт, зв'язалися з Христиною Романівною, домовилися. І, слава Богу, все добре, нас прооперували. Перше втручання виконали у Рівному, звідки приїхали мама з сином. Там таких операцій не робили, а відтак приїжджали спеціалісти з Харкова, які прооперували Олексійка. Проте залишилась проблема із розщіленою піднебінні, яка створювала хлопчику дискомфорт. Йому було важко розмовляти, йому було важко їсти, тому що не забивало там все це. Воно, ну, то тобто дуже важко було йому це, що цього рахувалось. Допомогти дитині взялися щелепно-лицеві хірурги львівського Хмадиту. Попри складний випадок, вони успішно вирішили цю проблему. Випадок Олексія насправді є унікальний, тому що вади піднебіння ми оперуємо, як правило, до 1,5 року, в залежності від ширини дефекту. В цьому випадку була надзвичайно широка щілина піднебіння, і оскільки дитина була до 5 років ще не прооперована, це створювало певні труднощі. Хлопчик добре переніс операцію, а результатом задоволені усі. Остання операція відбулася 5 числа минулого місяця. Результатом дуже задоволені. У нас і дихання, і річ відразу все змінилось дуже сильно. Розмова стала більш кращою. Наразі лікарі спостерігають за Олексійком до його повноліття, адже тоді необхідна буде ще одна операція. На жаль, це ще не останнє, ще буде симетрія в нього, ще симетрія носика, симетрія губ. Ну, це вже в дальнішому, це вже в 17 років, коли вже організм буде повністю сформований. А поки хлопчик одужує, його батько захищає нас на війні і за можливості приїжджає провідати свою сім'ю. До слова, коли його сина оперували, він також був присутній. У мене чоловік військовий ще з самого Майдану, він пішов на Майдан в 14-му році, потім був добровольним батальйоні Айдарі, потім він підписав контракт і уїхав по контракту служити. Майже весь час він був на передових лініях, на передовій Луганська, Донецька областя, ну і там тим прочі були. Сумська область також, вони були на обороні. Додамо, що в Україні щороку народжується до 300 дітей з таким діагнозом, як в Олексійка. Та лікарі заспокоюють, адже сьогодні є можливість допомогти маленьким пацієнтам і в майбутньому це не створюватиме їм дискомфорт. В основному щодень ми виконуємо операції по лікуванню розщілин губи і піднебіння, тобто закриття дефектів вроджених губи і піднебіння, тому що на базі Охмадиту існує центр надання допомоги дітям з вродженими вадами. Також ми тут займаємося всією щелепно-лицевою хірургією, травматологією, зупальними процесами, але в основному це є пластика. До слова, у львівському Охмадиті центру дитячої медицини беруться за найскладніші випадки. Нерідко сюди приїжджають фахівці з інших країн та діляться своїм досвідом оперування таких патологій. Окрім того, наші медики, зокрема щелепно-лицева хірургиня Христина Погранична, доєдналася до благодійної місії Lips Global Missions та разом з закордонними колегами відвідує інші країни, де допомагає, а зокрема оперує діток, які цього потребують. Ірина Цвігун, Тарас Повалений. Правда тут. Львів. У ДТП на трасі Львів-Раваруська у селі Куликів травмувався іноземець. Між собою не розминулися 2 легковика. Наразі, що саме стало причиною цієї ДТП, встановлюють правоохоронці. Через сильний удар з тілесними ушкодженнями був госпіталізований іноземець. Вже відкрито кримінальне провадження, що загрожує винуватцю події 3 роками обмеження волі.